Здоров народ, за мікрофоном Айнскор. Для багатьох людей геймінг взагалі починається і закінчується саме на Steam, але є одна частина цього магазину, яка з кожним роком виглядає дедалі гірше. Достатньо відкрити сторінку нових релізів і трохи погортати її униз. Перед тим як ми почнемо поглиблюватися у цю тему, попрошу поставити лайк та підписатись на канал, щоб був стимул розвиватися і далі. У 13-му році в Steam вийшло 436 ігор, у 25-му вже понад 21 тисяча. Це майже 60 нових релізів щодня. Поки ви працюєте, спите або проходите одну велику класну сюжетну гру, магазин встигає поповнюватися ще кількома десятками проєктів. Серед них є справжні інді-шедеври, над якими люди працювали роками, але поруч із ними лежать дешеві клони, покинуті виживачі, ігри із готових шаблонів, нейромережеві вкладинки та продукти, головним досягненням яких є те, що вони взагалі запускаються. Steam досі залишається найкращим магазином для ПК, але його вітрина дедалі більше нагадує цифрове звалище. І сьогодні ми розберемося, як платформа, яка відкрила двері тисячам талановитих розробників, одночасно створила ідеальні умови для масового виробництва сміття. Напевно, ви й самі помічали, заходите в розділ новинок, гортаєте кілька сторінок і починається дивне відчуття, ніби ви вже бачили всі ці ігри. Ось черговий корпоративний хорор із раціями та монстром у темному коридорі. Ось виживач у відкритому світі з крафтом, зомбі та стандартними деревами з магазину готових моделей. Ось симулятор магазину, який відрізняється від 10 інших лише товаром на полицях. А ось проект із неймовірно красивою обкладинкою, після відкриття сторінки якого стає зрозуміло, що сама гра навіть близько так не виглядає. Проблема не в тому, що такі речі існують. Погані ігри виходили завжди. Проблема в масштабі. Сьогодні вони утворюють настільки великий потік, що нормальному проекту дедалі складніше просто потрапити вам на очі. Так було не завжди. Колись Valve фактично сама вирішувала, кого пускати в Steam. Для маленьких студій це було болісно. Можна було створити хорошу гру, але не мати видавця, знайомств або достатньої уваги, щоб платформа взагалі її помітила. У 2012 році з'явилася Steam Greenlight. Розробники почали показувати трейлери, скріншоти та опис, а користувачі голосували, які проекти хочуть бачити у магазині. Ідея виглядала справедливою, але з часом Greenlight почав працювати не як фільтр якості, а як конкурс популярності. Голоси збирали через розіграші ключів, власні спільноти, меми та агресивне просування. Хороша гра могла місяцями чекати, а жартівливий проект проходив уперед, бо навколо нього здійнявся шум. У 2017 році Valve закрила Greenlight і запустила Steam Direct. Відтоді розробнику не потрібно переконувати спільноту, що його гра заслуговує на реліз. Треба оформити документи, підготувати сторінку, завантажити збірку та сплатити $100 за кожен продукт. Valve перевіряє, чи запускається гра, чи присутні заявлені функції, чи відповідає сторінка правилам і чи немає очевидних порушень. Але це не художня експертиза і не знак якості. Ніхто не проходить проект повністю і не оцінює баланс, сюжет, кількість контенту або те, наскільки оригінально використовано готові матеріали. Якщо гра технічно працює і не порушує правил, сама по собі її посередність не є причиною не пускати її в магазин. І тут важливо визначити, відкритість Steam – це не помилка. Саме завдяки їй один розробник або маленька команда можуть без великого видавця дістатися до мільйонів гравців. Багато дивних, ризикованих і дуже нішевих ігор ніколи не пройшли б через сурову комісію великої корпорації. У закритішій системі ми могли б не отримати частину незалежних хітів, які спочатку виглядали надто незвично, дешево або незрозуміло. Але двері, через які проходять талановиті новачки, залишаються відчиненими і для тих, хто хоче заробити з мінімальними зусиллями. І першим великим символом цієї проблеми стали Asset Flip. Ігри зібрані майже повністю з готових матеріалів. Саме використовування готових матеріалів, моделей, звуків або анімацій не робить гру поганою. Це нормальний інструмент, яким користуються навіть професійні студії. Немає сенсу витрачати тиждень на створення кожного стільця, каменя або дерева, якщо їх можна легально купити і використовувати як частину більшого світу. Asset Flip починається тоді, коли готові матеріали не допомагають створити гру, а змінюють саму розробку. Людина купує шаблон шутера, додає готову карту, розставляє стандартних ворогів, змінює назву, робить яскраву обкладинку і продукт готовий до продажу. Потім бере той самий шаблон, ставить іншу карту і випускає наступну гру. Звідси це відчуття дежавю. Ті самі будинки, ті самі зомбі, ті самі анімації, ті самі звуки дверей, лише назва тепер інша. Економіка тут дуже проста. Такому автору
автору не потрібен великий хід. Він не витратив 3 роки на сценарій, музику, дизайн, рівнів і власні механіки. Якщо одну дешеву гру куплять кілька сотень людей через привабливий трейлер, велику знижку або бажання посміятися над поганим проектом, цього вже може вистачити. Не спрацювала одна, виходить друга, потім третя. Нормальна студія будує репутацію і не може дозволити собі обманювати аудиторію 10 разів поспіль. Виробнику одноразового контенту репутація не потрібна. Кожна наступна сторінка починається майже з чистого аркуша. А тепер до цієї моделі додався генеративний штучний інтелект. Він може написати опис магазину, придумати назву, створити логотип, намалювати обкладинку, згенерувати фонову музику, озвучити персонажів, перекласти текст кількома мовами та допомогти з кодом. Знову ж таки, Ші сам по собі не робить гру сміттям. Для маленької команди він може бути корисним інструментом, допомогти з прототипом, перекладом або роботою, на яку ви просто не маєте бюджету. Проблема починається, коли нейромережа використовується не для підтримки ідеї, а замість ідеї. Коли обкладинка обіцяє унікальний світ. Діалоги звучать так, ніби персонажі ніколи не чули живої мови. Музика нічого не виражає, а в центрі всього лежить готовий шаблон із магазину рушія. У 2024 році Valve вимагає від розробників повідомляти про генеративний Ші-контент, але навіть офіційні позначки показують дуже швидке зростання. Аналіз приблизно 53 тисяч релізів показав, що частка нових ігор із задекларованим Ші піднялась близько з 11% у 2024 році до приблизно 31% у 2026 на момент дослідження. Це не означає, що третина Steam повністю створена нейромережею. Іноді Ші використовується лише для кількох зображень або частини тексту, але тенденція очевидна. Бар'єр для створення мінімального готового товару падає, а кількість спроб заробити на швидкому виробництві зростає. Найкраще це видно після появи чергового хіта. Вистрілює кооперативний хорор, і магазини наповнюються іграми з камерами, раціями, темними приміщеннями та чудовиськом, яке ганяється за компанією друзів. Та є популярним симулятор супермаркету. Через деякий час ми отримуємо симулятор ломбарду, автосалону, заправки, інтернет-кафе і будь-якого іншого бізнесу, для якого вдалося знайти готові полиці. Частина таких ігор може бути хорошою. Наслідування саме по собі не є злочином. Цілі жанри народжувалися з того, що розробники брали знайому формулу і розвивали її. Але виробник сміття копіює не причину успіху, а його зовнішність. Вони бачать нецікаву механіку, а популярні теги, кольори, обкладинки і слова, які зараз вводять у пошуку. Іноді все заходить набагато далі за звичайне копіювання. У 2024 році кілька старих сторінок у Steam раптово змінили назви, зображення та інформацію про розробників, щоб видати себе за Helldivers 2, Palm World та інші популярні ігри. На них поставили великі знижки, розраховуючи, що люди побачать знайому назву, поспішать до покупки і не помітять підміни. Valve ці сторінки прибрала, але сам випадок показав головну слабкість величезного відкритого магазину. Коли щодня змінюються і додаються тисячі сторінок, навіть відкритий обман іноді встигає дістатися до покупця раніше, ніж його зупинять. На цьому етапі можна сказати: добре, нехай сміття лежить десь там на дні, нормальні ігри все одно піднімуться нагору. Саме й на це розраховує Valve. Steam аналізує покупки, відгуки, списки бажаного, інтереси користувачів і намагається показати кожному те, що він найімовірніше придбає. Але алгоритм не бачить, скільки років розробник працював над грою і скільки душі в неї вклав. Він бачить реакцію. А щоб отримати реакцію, потрібно спочатку привернути увагу. Тому сьогодні хорошій грі недостатньо просто бути хорошою. Ще до релізу їй потрібні ефектна обкладинка, зрозуміла ідея, сильний трейлер, демоверсія, активні соціальні мережі, список бажаного і бажано кілька блогерів, які покажуть її своїй аудиторії. Якщо цього немає, проект може вийти, зібрати 10 позитивних відгуків і зникнути під наступними 60 релізами. Формально Steam дав усім однаковий доступ до магазину. Практично ж, він помістив усіх в один переповнений зал, де кожен кричить про свою гру, а мікрофон утримують ті, хто вже зібрав натовп. Через це боротьба за увагу починається ще до того, як гравець побачить геймплей. У Steam перемагає не перша хвилина гри, а перший маленький банер. Людина гортає магазин, за секунду вирішує, натискати чи ні. Саме тому обкладинки стають дедалі яскравішими. Величезні монстри, драматичне освітлення, привабливі персонажі, вибухи й обіцянка пригод, якої всередині може навіть і не існувати. Генеративний Ші
зробив таку упаковку майже безкоштовною. Тепер навіть проект із порожньою картинкою виглядатиме в каталозі дорожче за чесну гру, автор якої показує реальні скріншоти. Після кліку починається друга частина продажу. Опис обіцяє живий відкритий світ, хоча на карті стоїть 5 одинакових будинків. Глибока система розвитку виявляється 3 характеристиками. Унікальні вороги – це ті самі NPC, тільки іншого кольору. Трейлери збирають із кількох найкращих моментів, реально ховаючи порожнечу між ними. Формально все може бути правдою, але загальне враження створюється так, щоб продати не гру, а фантазію про неї. І поки покупець зрозуміє різницю, продажа уже відбулася. Звичайно, Steam має сильний захист, відгуки користувачів. Часто достатньо почитати кілька негативних коментарів, щоб побачити баги, брехню в описі або відсутність контенту, але нова гра спочатку майже не має відгуків. Перші позитивні оцінки можуть залишити друзі автора, найвідданіші підписники або люди, які рекомендують проект через жарт. А коли ціна становить кілька гривень, багато покупців навіть не витрачають час на повернення. Вони закривають гру, забувають про неї і залишають у бібліотеці ще один цифровий уламок. Для гравця це дрібниця, для конвейера, який випускає десятки продуктів, такі дрібниці складаються в бізнес-модель. І тут з'являється головний парадокс. Steam має одну з найкращих систем відгуків, повернення коштів, рекомендацій і пошуку серед цифрових магазинів. Але через величезний обсяг контенту ми все частіше використовуємо його не для відкриття нових ігор, а лише для покупки того, про що ми дізналися на YouTube, Twitch, Reddit або від друзів. Спочатку хтось інший відфільтровує сотні релізів, знаходить щось цікаве, робить ролик, і тільки після цього ми приходимо в Steam, додаємо гру до бажаного і чекаємо на знижку. Магазин із неймовірною бібліотекою поступово перетворюється на касу при зовнішній системі рекомендацій. Найбільше від цього страждає невеликий видавець. Нову частину відомої серії знайдуть за назвою, покажуть у рекламі і винесуть на головну сторінку. Найболючіше це б'є по чесних маленьких командах. Уявіть, що кілька людей 3 роки створювали власний світ, малювали персонажі, писали музику, переробляли бойову систему, тестували кожен рівень. У день релізу їхній проект стоїть поруч із десятками ігор, зібраних за кілька тижнів. Для гравця вони спочатку виглядають однаково, як маленькі прямокутники з назвою, ціною та картинкою. Сміття не просто забирає місце, воно знижує довіру до всього невідомого. Після кількох обманів красива обкладинка здається ще й генерацією, ранній доступ майбутнім покинутим проектом, а незнайомий розробник ризиком. Тоді чому Valve просто не почистити магазин? Тому що слово сміття здається очевидним лише до моменту, коли потрібно записати його точне визначення в правилах. Заборонити готові матеріали неможливо, ними користуються нормальні студії. Заборонити щі значить поставити в один ряд повністю згенерований конвейер і маленьку команду, яка використовувала інструмент для перекладу. Запровадити ручну оцінку якості означає, що модератор вирішуватиме, чи достатньо красива графіка, глибокий сюжет і професійна анімація. Підняти внески із $100 разом із спамерами двері закриються для студентів та розробників із бідніших країн. Будь-який пустий фільтр ударить не лише по шахраях. Але це не означає, що нічого не можна зробити. Valve не зобов'язана вирішувати, яка гра є мистецтвом. Вона може дати користувачам більше інформації, показувати, скільки проєктів цей видавець випустив за останній рік, чи змінювала сторінку назва і власника, скільки ігор студії були покинуті в ранньому доступі. Дати окремий перемикач для продуктів із задекларованим генеративним щі. Жорсткіше перевіряти масові перейменування сторінок і видавців, які завантажують десятки майже однакових продуктів. Не забороняти дивні ігри, а відрізняти чесний експеримент від конвейеру. Бо сьогодні користувач уже частково працює прибиральником магазину. Він натискає ігнорувати, читає негативні відгуки, перевіряє історію оновлень, дивиться сторонні огляди та повертає гроші і попереджає інших. Valve створила відкритий ринок, але разом зі свободою переклала значну частину фільтрації на покупця. І одна кнопка «Ігнорувати» не вирішує проблему, коли на місці одного прихованого продукту завтра з'являється нових 5. Steam досі не став поганим магазином. Тут виходять найкращі великі ігри, народжуються незалежні хіти, працюють зручні повернення коштів, майстерня, відгуки, сімейний доступ і величезна спільнота. Саме тому ситуація так дратує. Це не звалище замість магазину. Це чудовий магазин, усередині якого звалище росте швидко,
швидше, ніж його встигають прибирати. І в цьому полягає головна проблема. Steam перетворюється на смітник не тому, що хороших ігор стало менше. Їх, можливо, більше, ніж будь-коли. Він перетворюється на смітник, тому що між хорошою грою та гравцем щороку з'являється дедалі більше однотипних, незавершених, скопійованих і на швидкоруч загенерованих продуктів. Найціннішою навичкою в найбільшому магазині ПК-ігор стає не вміння вибрати, що купити, а вміння швидко зрозуміти, на що взагалі не варто витрачати увагу. І, можливо, десь серед сьогоднішніх 60 релізів уже лежить майбутній інді-шедевр, гра, про яку через рік говоритимуть усі. Питання лише в тому, чи знайдуть її гравці раніше, ніж вона назавжди опуститься на дно каталогу. Напишіть у коментарях, коли ви востаннє знаходили справді хорошу невідому гру без Ютуба, Тіктока, Реддіта або поради друзів, просто відкривши Steam. І чи повинна Valve жорсткіше чистити магазини, навіть якщо разом зі сміттям під фільтр можуть потрапити дивні, але чесні проекти. За перегляд подякував, прошу вас про лайк та підписку, якщо відео вам сподобалось. З вами був Айнскор, до зустрічі.